Благодійність у погонах. Вінницькі міліціонери поповнили банк донорської крові для важкохворих дітей. До благодійної справи долучилися майже 150 правоохоронців. Кров здавали впродовж 2 днів у рамках акції під назвою «Краплина крові заради життя». Деталі у нашому наступному відеоматеріалі. Кров задля спасіння дітей. Стати донорами напередодні Міжнародного дня їхнього захисту вирішили майже 150 вінницьких міліціонерів. Допомогти в першу чергу прагнули важкохворій малечі, яка знаходиться в реанімаціях чи лікарнях міста. Кожен виявив таке бажання, тому що в сьогоднішній ситуації в країні такий підйом і такої громадянської позиції, патріотизму. А що стосується дітей, то тут не може жодна людина стояти осторонь. Для прапорщика міліції Дмитра Дегтярука здача крові – справа не нова. Каже, донором стає вже 8-ме. Вперше наважився, коли необхідно було рятувати рідну людину. Мені кров здаю не вперше. Так якось склалося, що просто хочу допомагати людям. І це теж допомога. Колега Дмитра, капітан міліції Василь Васильчук, теж не новачок у цій справі. Кров здає третій раз в своєму житті, тому не переживає і точно знає, що робити далі. Головне потім спокійно себе нікуди не бігти, не перевтомлюватися. На роботі відносяться з розумінням, вихідний день дають, все нормально. Потреба у донорській крові надзвичайно велика, каже головний лікар Вінницької обласної станції переливання крові Оксана Банах. Донорство взагалі у нас в області безкоштовне. Ми лише відшкодовуємо грошову компенсацію за харчування. Грошова компенсація становить на сьогодні 36 гривень 50 копійок. Донорську кров збирають у рамках акції «Краплина крові заради життя». За рахунок цих резервів поповнять запаси дитячих лікарень. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».